Занадто вузькою виявилася вулиця Паризької комуни для КАМАЗа та УАЗа. Автівки рухалися в одному напрямку, навпроти 86-го будинку зіткнулися. Як мешканці вулиці не бачили, проте удар чули усі. Да, був удар, такий глухий удар, як будто то лі железо, то лі щось таке. Ну, потім ми бачили, машина перевернута. Ну, люди набіжали. Вазик лежав на стороні пасажира. На боку лежал, вот перевернутый. Вот. Ну, сразу же народ, тут же движение это, сразу подбежали, там вначале водителя вытянули сначала, я же тоже побежал в дом звонить, это, думаю, скорую. Люди кажуть, серьезных травм у водія нібито не було, але почувався чоловік явно погано. Забрала скоро его, ну, он как бы сидел под машиной, ну, ні крові, нічого ми не видели. Діагноз постраждалого – перелам ключиці та додаткову інформацію інспектори ДАІ дізнавалися вже від медиків. По приїзду на місце оперативної групи водитель КАМАЗа знаходився на місці, водитель автомобіля УАЗ був доставлений в 4-ту лікарню, його на місці не було. По заключенню медиків водитель автомобіля УАЗ знаходився в стані алкогольного оп'яніння. В салоні УАЗа бачили вудки. Але чи їхав чоловік у такому піднесеному настрої на рибалку або навпаки засмучений повертався додому без риби, не повідомляється. Галина Шподарова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.